Доброго здоров'ячка, ви дивитесь програму про нас? Праматір наша то священна Русь, таким корінням я завжди горжусь. Хоч розбрат був і часто є незгода, та, може, згодом пощастить комусь згідно слов'янського календаря 20 липня, День Перуна. Перун – Бог наймогутніших сил неба і землі, блискавки та грому. У предків культ священних гаїв був культом перуна, ототожнюваного з дубом. Середньовічний історик Прокопій Касарійський VI століття свідчив, що слов'яни бога-блискавки вважають єдиним господарем усього. За народними віруваннями, після створення світу, коли Бог вогню Сварог пішов на відпочинок, Перун заступив його місце в небі. Його уявляли у вигляді літнього чоловіка зі срібною головою та золотими вусами. За іншими даними. Особливе значення мала борода громовершця, що знайшло відображення у фольклорі стосовно бороди Іллі, образ якого замінив перуна в епоху двовір'я. Перун народився з каменю, одготворений та благословений у світ, білобогом, а вигодувала громовершця коза. Колись попереду війська везли постать перуна, голову якого вінчали козині роги. Військо кожного племені виступало з тотемом предком на чолі. За свідченням Афанасьєва, у предків існував звичай водити в День Сонцевороту, ведмедя одного. Або з козою, як представник Бога-громовика, ведмідь відіграє неабияку роль у народному епосі. У казках Перун виступає іноді у вигляді богатиря Івана Медведки. По пояс він людина, а нижня половина ведмежа. Можливо, тому й донині на щедрий вечір ходять по хатах і символічною зіркою та водять козу чи ведмедя. На думку дослідника, ім'я Перуна з часом замінилося історичним іменем Іллі Муромця. У ратних подвигах Ілля уподібнюється Перунові. Він використовує його зброю, все розтрощуючи стріли. і… Виїжджає на такому ж чарівному коні, як і Бог громовик, так званий громовий знак Шість променів у колі, широко використовувався в давньоруському різьбленні та гончарстві у календарі IV століття, знайденому на Київщині, величезним колесом із шістьма спицями. Позначене 20 липня, Перунів день. Такі знаки часто розміщувалися на будівлях для захисту від блискавиць, їх вирізували на е, сільницях, бо сіль була найдорожчим продуктом на скринях для приданого ткацьких верстатах, дитячих колисках. Ритуальних ковшах, одним словом, на тих предметах, які мають найбільшу цінність і потребують особливої охорони. Ці знаки на мисливських порохівницях прямо пов'язані з громом і блискавкою, які робить порох у момент пострілу, Бог Перун безжалісний до темних злих сил. Чорного Бога і мари, він той, що робить вогонь, кидає вогонь, стріляє вогнем, перун на колісниці вражає своєю зброєю змієподібного ворога, який ховається під нього на дереві, камені у людині, тваринах у воді. Після перемоги над ворогом на землю проливається дощ. У Велесовій книзі читаємо. Слава Богу Перуну, вогнекудрому, який стріли кидає на ворогів і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і якого Златарун милостив, все приведен єсть у Перуна дев'ятеро синів, з якими він летить. У небі на золотій колісниці, запряжений дев'ятьма вогнегривими кіньми, троє синів урожають злі сили стрілами, троє розбивають хмари важкими кувадлами, творячи грім, решта правлять колісницею, дев'ять число перуна, а тому особливо опікується він тією родиною, що. Має дев'ятеро дітей у таку сім'ю Бог приносить добробут і щастя. Восени, перун замикає небо і йде на відпочинок. Всю зиму він відпочиває на Алтарі камені, а першим весняним громом знову розводить полум'я грози і заварюючи чудодійний напій живої води. Воскрешає землю, проганяє мару і холод, предки, ідучи обороняти рідну землю, клялися перуном Богом своїм, що не осоромлять слави вітчизни, перун Бог, який не лише дарує життя, але й карає людину за її провини, грім і блискавка, перуна найстрашніша кара для тих. Хто порушує клятви богам. Велесова книга Се ворогам казали, зникніть, як тьма по сонцю, і сеперун найде на вас і розтрощить вас, як овець, і багато разів тремтіли, і небесних воїнів убоялися. Ну та й до сьогоднішнього дня ще в наших місцях. Можна зустріти отакі клятви, най тебе шлях трафить. Шлях це удар блискавки, най тебе грім заб'є, іди до Перуна, Перун битя трахнув, гад Перунський. Ну і багато-багато інших таких слів ми можемо зустрічати ще і чути від старших людей. Деревом перуна вважався дуб, бо в нього найчастіше влучає грім. На честь громовершця горіли вічні вогні, які постійно підтримували деревину дуба. Якщо такий вогонь гаснув, його знову запалювали тертям шматків священного дерева, щоб був добрий урожай. Чоловіки приносили жертви дубам. А жінки липам. Світло, сонце, вогонь у предків, крім Дажбога, уособлювалося ще двома сварожими Перуном і Хорсом. Але з усіх сварожичів Перун найпопулярніше божество серед слов'янських племен. Недаремно він очолив пантеон Володимира у часи хрещення Русі, саме культ Перуна. Зазнав найбільших переслідувань його статуя була скинута у Дніпро. Характерно, що культ Перуна був сильніший на півдні Русі ближче до центру державності, що проявилося пізніше у більшій популярності в Україні святого Георгія, на якого частково перенесено риси Перуна. Порівняно із Святою Миколою, надзвичайно шанованим на півночі східнослов'янського світу. Згадку про Перуна знаходимо у слові, реченому Хрестолюбцем XI століття, повісті временних літ XII століття та в Єпатівському літописі XIII століття. Під 907 рік, при укладенні грецько-руського договору. Грізному Богу приносили клятви, і хто їх порушить на того, чекала страшна помства, про що довідуємося з договору Святослава з греками під 971 рік за Густинським літописом. Кумир тримав в руках. Коштовний камінь, перед ним завжди горів вогонь. І коли з недогляду жерців трапилося б тому вогню погаснути, людину ту карали на смерть якого ворога, Богу своєму, тому що згазу вогонь погана була прикмета. Для запалення вогню, що згасає, висікали його із каменя, який. Тримав кумир. Про перуна також згадується у слові про ідолів ХIХ століття, і словенський люд вилам і макоші, диві, перуну, хорсу, роду, вогневі, сварожичу моляться. Почали греки ставити трапезу роду і рожаницям, також римляни навіть і до словен дійшло. Що, ж, словени, почали трапезу ставити роду і рожаницям раніше їхнього Бога Перуна. А ще раніше клали, треба було уперям і берегиням, по святому ж хрещенню відкинули перуна, а до Христа Бога припали, але й нині по Українах їхніх моляться. Ще богу перуну, Хорсу і Макошу. В одній з купальських пісень, записаний на Івано-Франківщині, говориться: Гей, ладо, а ти перуне, отче над ладом, гей, перуне, дай дочекати ладе, Купала, гей, Купала! Багато місць в Україні. І по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна, перунове урочище на лівому березі Дніпра, острови Перуна, де, за легендою, він повеселився, а також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут перун ударив дерево. У легенді про Бубнещанський замок, його залишки біля села Бубне ще на Івано-Франківщині, мовиться: перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучився, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває від того, що він. Бубнив. І так і пішла назва скель і села поблизу них. За несвіжим у Білорусі є старий замок, у який стріляв Перун і розбив його. Тепер це місце називається Перуновою горою. У прислів'ях та повір'ях Перун згадується до нашого часу. Перун ударів і вбив дві вівці. На полі треба взяти вбиті вівці, поки ще теплі повернути ногами, де були голови, а головами, де були ноги, і присипати глиною. Тоді вівці оживуть прислівля. Після дощу росте всіляке зілля, а перун святкує весілля. Або е інших е багато таких є ще е прислів'їв. Пов'язаних з перуном. А в ці дні народилися Володимир Василевич, український диригент, педагог, музичний і громадський діяч, заслужений артист УРСР, закінчив юридичний факультет Краківського університету і музичний інститут імені Лисенка. Нині консерваторія, був там викладачем, диригент капели Тримбіта. Загинув в авіакатастрофі. А народився в селі Стара могильниця Теребовлянського району. Петро Огоновський, український фізик, педагог, математик, громадський діяч, навчався у Бережанській гімназії та вчителював там автор праць з фізики та математики українською мовою. народився на Станіславщині. Богдан Яциковський, український кераміст. Закінчив Львівське училище прикладного і декоративного мистецтва імені Труша. І такий же інститут у Львові, народився в селі Киданці з Барського району. Борис Демків, український поет, закінчив факультет журналістики Львівського університету, член спілки письменників України, написав багато творів, Лауреат декількох премій. Народився в Тернополі. Анатолій Горчинський, український режисер, композитор, співак бард, баритон, народний артист України, закінчив Київський театральний інститут імені е, Мар'яна Крушельницького по його темі, був режисером Тернопільського драматичного театру імені Шевченка, народився в місті Фастові на Київщині. Нікефор Герняк, український педагог, військовий і громадський діяч, закінчив Віденський та Львівський університети, доктор філософії, сотник українських січових стрільців і командир Тернопільської округи. Народився в містечку Струсів на Теребовлянщині. Володимир Новиков. Український архітектор закінчив Харківський будівельний інститут, заслужений будівельник Української Радянської Соціалістичної Республіки. Його споруда Тернопільський академічний драматичний театр імені Шевченка. Народився у місті Козельськ в Росії. Мирослав Стецишин. Український політичний і церковний діяч вів велику проукраїнську роботу в Канаді, народився в селі Глещава Теребовлянського району. Ілько Кузів, український перекладач і фольклорист, закінчив філологічний факультет Львівського університету, викладав у Львівській семінарії, був секретарем Львівської бурси в Бережанах. Народився в селі Денисові Козівського району. Іванка Синенька Іваницька, українська актриса, співачка, закінчила праську консерваторію, працювала в театрах Ужгорода, Румунії. Народилася в селі Великі Чорнокінці Чортківського району. Іван Недільський, український композитор, віолончеліст, педагог. Навчався у е, Берлінській консерваторії, народився в селищі Золотий Потік Бучацького району. Іван Гнатюк, український поет, громадський діяч, закінчив Крем'янецьке педагогічне училище, учасник визвольних змагань Української повстанської армії, засуджений на 25 років. Заслання відбував на колемі. Уродженець села Звеняча з Бараського району. Дар'я Чубата, українська поетеса, лікар, довгий час очолювала Товариство просвіта в місті Тернополі, уродженка Тернополя. Ярослав Лемішка, народний артист України, директор Тернопільської обласної філармонії, народився в селі Соснів Теребовлянського району. Іван Ляховський, заслужений артист України, актор Тернопільського музично-академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народився в Чортківському районі. А 15 липня на 80 му році життя раптово покинула цей світ легендарна людина. Яку знала не тільки наша область і вся Україна, Стефанія Антонівна Тислицька. Народилась Стефанія Антонівна в селі Миролюбівка Тернопільського району. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна самеденка буде проходити на спадаючому місяці від 20 по 26 місячні доби. Всі ці дні е, липня, окрім 25, будуть середніми для вирішення різного роду справ. Овен кінець. Е, Тижня прекрасний час для бізнесу та кар'єри. Субота чи один з таких, можна сказати, найцікавіших днів будуть в вашому житті. Можете зустрічатися з потрібними вам людьми. А з наступного тижня будьте обережні з грішми, інакше вони якось легко відпливатимуть від вас або. Потратити їх на якісь мізерні дурнички та розпочніть якусь справу спочатку навіть ту, яка колись вам не вдавалася, але при найменшому кошті, вам повинно до кінця цього тижня все вдаватися, не обійдеться без відповідних подвигів. Вихідні проведіть весело. У декого з молодих людей можуть виникнути спільні думки з наставниками або батьками. З початку тижня утримайтеся від таких різких ділових контактів і навіть висловлювань. Близнята: уже до кінця тижня у вас виникнуть нові ідеї і прозріння, а проблеми, що здавалися. Невирішеними, будуть просуватися, і вже до неділі ви будете бачити результат вашої праці. Вихідні, подаруйте дітям або близькій особі. Вам декому доведеться проводити якісь поїздки комерційного характеру, які повинні принести успіх, рак. До вас повернуться бадьорість, успіх, уникайте таких поспішностей і необдуманості. Четвер можна вважати ідеальним днем, а у п'ятницю остерігайтеся ошуканців та таких підступних людей. Вихідні проведіть на природі. Лев. До кінця тижня вас може втомити побут, різні негаразди, домашні поломки, суперечки та сварки, а вже е, сам кінець і вихідні е, будуть е, такими інакшими. Ви відчуєте себе впевненіше, е, і вже з понеділка будете досягати успіхів у всьому тому, що ви собі. Задумали і станете більш енергійними. Діва! Це той час, коли вам потрібно бути відносно стриманими, особливо мають бути в такому настрої, як кажуть люди, які народилися в кінці серпня. І в перших числах вересня можете зараз перепочити або навіть викроїти час для такого зайвого відпочинку, якщо і вам не вдається піти у відпустку чи трошки відійти від усіх справ. Терези вже до кінця тижня можете. Мати багато різного роду роботи, проблем, які виникнули, може, і раніше, але ви зможете якось так з ними справлятися. Декого будуть деякі нерозуміння з батьками чи старшими в вашій сім'ї людьми. А дехто. Захоче взагалі розпрощатися своєю пасією чи близькою по духу особою і податися у незвідані далі. Скорпіон ще до кінця тижня можете е, заробити чималі гроші і навіть е, пожинати плоди від якихось зусиль. Е, до яких ви приклалися ще десь весною або навіть у взимку. Досить сприятливий тиждень для творчої і розумової праці. Стрілець доведеться потратити чимало часу на зустріч чи допомогу далеким родичам. У вас почнуться інші вже спокійніші і відрадніші часи. Якщо ви мали величезне завантаження якоюсь додатковою роботою, чи по місцю праці перебування, ви відчували себе якось невпевнено. І зараз все те відійде на задній план. А наступного тижня можете вже вирішувати досить важливі справи. Козоріг. У дорозі можуть бути певні прикрощі, несподіванки або навіть втрата цінностей чи грошей, а тому в усьому будьте дуже пильними. У вихідні хтось з колег або той, хто давно мовчав, поглядаючи у ваш бік, може запросити на каву, захоче якогось перемир'я, а в декого можуть продовжуватися якісь претензії по відношенні. До колишніх справ водолій. Саме цей тиждень буде досить сприятливим для того, щоб ви могли вийти з якоїсь ситуації, яка вас завела в такий складний, незрозумілий зараз. Час. Вам ще не потрібно так, бути такими гоноровими. Обдумайте всі варіанти, а найближчими днями вам внутрішня якась сила підкаже, як діяти і що робити. Риби. Це такий час, коли ви можете очікувати заманливих пропозицій, хтось вам щось цікаве запропонує, можете відпочити, поправити свій фінансовий стан за рахунок когось. Цей тиждень буде вдалим і на такі якісь особисті приємні події, а вихідні присвятіть більше. Проблемам побуту дітей. Це зараз час, коли ви можете щось утвердити те, що вам не вдавалося протязі багатьох місяців. І на сам кінець, 20 липня, день перуна. За старим календарем день шахів. Шахи це не тільки гра, це мистецтво логіки, код людського існування, хто грає в шахи, той довго живе. 21 липня день металурга і гірника. Чудний наш народ і сильний, і сумний, мав героїв, і ніхто їх не знав, Х... усе життя любив волю і все життя. Жив рабом, утворив багатство пісні і сам її не знає Володимир Венеченко. На ці дні, 26 липня, припадає його день народження.